Розпочали захід з презентації правових засад діяльності органів місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. До слова, його впровадили у 10 областях України. Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан розповів про те, як в країні проходить децентралізаційна реформа та які ресурси матимуть громади для розвитку у наступному році. Основні виклики – це зменшення фінансового ресурсу на інфраструктурну субвенцію, що пов'язане з зростанням кількості об'єднаних громад. Але в той же час вони матимуть доступ до Державного фонду регіонального розвитку, до субвенцій на соціально-економічний розвиток. Асоціація міст України була активним учасником проекту Держбюджету 2019, тож завдяки внесеним пропозиціям у бюджетному та податковому кодексах відбулись певні зміни, важливі для розвитку місцевого самоврядування. Також вдалося збільшити обсяг міжбюджетних трансфертів в медичній та освітній галузях. Нам вдалося частково збільшити обсяги міжбюджетних трансфертів, що стосуються медицини і освіти. Майже 70 мільярдів гривень буде складати обсяг освітньої субвенції. Відповідно, зростання по окремим муніципалітетам складає від 12 до 25%. В середньому це ріст освітньої субвенції в порівнянні з минулим роком складає десь 12%. Говорили й про реформу нової української школи, також про особливості інклюзивної освіти. Наступному році буде продовжено фінансування нової української школи. На ці кошти це додаток третій до закону України про державний бюджет 2019 року. На ці потреби закладено 1,3 мільярда гривень. Вперше в наступному році підуть кошти на забезпечення потреб осіб з особливими освітніми потребами в заклади дошкільної освіти. Це велика перемога спільна, в тому числі Асоціація міст України. Перший етап медичної реформи проаналізував Павло Ковтонюк, заступник міністра охорони здоров'я. Зміна, саме велика, яку медична реформа принесе, це дуже проста річ. Це врегулювання того, за що держава Україна, беручи ваші податки на медицину, заплатить медичним закладам, які послуги вона для вас, а які ні. Друга річ важлива, що ви самі вибираєте, куди ви підете. Да? І оце все називається принцип «гроші йдуть за пацієнтом». За словами Павла Ковтонюка, вже майже 22 мільйони українців обрали собі сімейного лікаря, однак найскладніший етап впровадження медреформи ще попереду. Наступного року прийде час спеціалізованої амбулаторної допомоги, це в народі називається поліклініка, спеціалісти, дослідження, аналізи, там, де не треба лежати на ліжку, але і не первинна допомога, да? спеціалісти. І нарешті з 2020 року на нову модель перейдуть лікарні. Це найскладніший етап. Наголосили на заході на важливості проведення паспортизації послуг, які надаються населенню громад. Адже головна мета децентралізації – це надання якісних послуг населенню.